Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні та світі. У нас в гостях політичний експерт Руслан Ключник. Пане Руслане, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ми з вами зустрічаємося напередодні такої досить трагічної дати проміжкової. Це 3 місяці війни в Україні. Це 3 місяці широкомасштабного нападу Російської Федерації на Україну. От ми пам'ятаємо перші дні, як це було тривожно. В принципі, зараз також досить тривожно. Тим не менше, тоді говорили, що це все може закінчитися за 2 дні. За перебріка, як то кажуть, це за 2 дні не завершилось. Більш того, звільнюються українські села, українські міста. От у мене таке загальне питання стосовно цих 3 місяців війни. Що вони продемонстрували Україні та світу? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі, дякую за запрошення. Дійсно, 3 місяці війни, з одного боку, це дуже багато. Це дуже тривалий проміжок часу, як на сьогодні, для людей, які живуть в цьому стані, 40 мільйонів українців. Так? З іншого боку, за історичними мірками, це досить мало. Можна пригадати, скільки тривала Сталінградська битва, лише битва, не війна. Продемонстрували вони те, що змінюється геополітична ситуація, намагаються якось ізолювати Російську Федерацію і намагаються вибудувати нову систему безпеки, систему стримування противаг в світі. Тому що стара система, яка більш-менш ефективно працювала з 91-го року, з часів розпаду СРСР, вона вже остаточно не існує. Тобто пострадянського світу вже в тому вигляді, його вже немає. Російська Федерація дійсно хотіла блискавичний такий наступ, бліцкрік, чому вони, власне, йшли на Київ. Навіщо взагалі наступати на якесь місто і намагатися його взяти штурмом, якщо це не має сенсу? Взяття Києва, звичайно, мало сенс, політичний, психологічний, взяття столиці. Але ми розуміємо, що ні за 72 години, ні за 72 доби жодне велике місто вони не взяли. Ні Київ, ні Харків, ні Одеса. Окрім Херсона. Херсон, так, ну, не дуже велике місто, але обласний центр. Обласний центр, так. Обласний центр, на жаль, він під контролем зараз тимчасовим окупантів. Якщо говорити про їх цілі росіян, вони це одна з таких війн, яка взагалі, де агресор не може взагалі якось пояснити світовій спільноті свої цілі. Тому що спочатку вони говорили про денацифікацію, демілітаризацію, якусь там допомога цим невизнаним республікам, суд над якимись злочинцями військовими. Потім вони ще це доповнювали якимись фантастичними теоріями типу попередження Третьої світової війни, відвернення її проти НАТО на кордонах Росії, про НАТО ще поговоримо, як воно підійшло до кордонів Росії тепер, проти того, щоб домінували Сполучені Штати Америки. Цікаво, як це можна, цього можна уникнути, коли вони домінують об'єктивно. Ну і більше того, різні російські політичні діячі, вони різні версії ще до того доповнювали. Іноді вони суперечили одна одній. Наприклад, Лавров в одному з перших інтерв'ю сказав, після агресії, він сказав, що ми хочемо, щоб українці... Голова російської МЗС. Так, він сказав, що ми хочемо, щоб українці самі вибирали своє майбутнє. Нормально, для цього треба їх бомбити. Якщо подивитися, як ці цілі були в лапках реалізовані. Ну, денацифікація, яка не денацифікація, коли в Україні президентом є етнічний єврей, яка тут може бути денацифікація? Яка денацифікація може бути, коли друга за чисельністю партія в парламенті на момент вторгнення, це була партія «Опозиційна платформа за життя», лідерами якої були Медведчук, Рабінович. Проросійська партія. Так, проросійська партія, потім заборонена. Тобто, яка взагалі денацифікація, коли значна частина депутатів парламенту говорили російською мовою. І при чому говорили публічно. І публічно говорили. І публічно, ну, хіба що з трибуни Верховної Ради, так, але так. Є відповідне законодавство. Так, але я бачив, як вони виступають, наприклад, розмовляють з виборцями. Так, вони до виборців зверталися російською мовою.
в своїх блогах, так, фейсбучних, і в інстаграмі, там, і на ютубі. Демілітаризація. Ну, тут смішно дуже, тому що зараз Україна набагато більш мілітаризована, ніж до війни. Українські збройні сили України сьогодні мають в рази більше сучасної зброї, ніж на 24 лютого. Кого хто демілітаризував. Демілітаризація триває, звичайно, але Росії. Тому що вони з кожною ракетою, яку вони запускають по території України, з кожним танком, який тут перетворюється на металобрухт, їх військова міць зменшується. Тому що виробляти продукцію військового призначення з тією швидкістю, з якою вони її тут утилізують, вони просто не здатні. І... Ну, є інформація, до речі, що високоточної зброї вже фактично там не залишилось. Да? І вони луплять. Да, куди... ми в тому числі, на жаль, бачимо це і по нашому місту. Ну і так, на жаль, прилітає. Ну, як практично в будь-яке велике місто вже прилітало. І у Львів, і у Одесу, і Дніпро. Тобто прилітає, звичайно, не так, як у Харків і у Київ свого часу, але так. Знов таки, щоб НАТО не підійшло до кордонів Росії. Підійшло ще й як підійшло? Фінляндія і Швеція саме після нападу на Україну вирішили остаточно. У них були дискусії стосовно членства в НАТО, але більша частина населення там була проти. Фінляндія після Другої світової війни, до речі, радянська дипломатія дуже багато зусиль доклала до того, щоб Фінляндія не вступила в НАТО. Це був, можна сказати, успіх радянської дипломатії. Але сьогодні цей успіх вже перекреслений, тому що Фінляндія вже чітко заявила про наміри вступу, і вона вступає в НАТО. Є, звичайно, позиція Туреччини, але я думаю, що позиція Туреччини... Пов'язана з курдами, так. Пов'язана з курдами. Я думаю, що з курдами вони якось вирішать це питання. Дійсно, у Фінляндії там знаходять притулок якісь ці курдські екстремісти, але знов-таки... Ну, з точки зору Турції саме це є екстремісти, да? Інший світ має дещо іншу позицію, ну, але так, тим не менше Туреччина, слід сказати, є країною НАТО. Туреччина є країною НАТО, і її позиція по курдах, вона розділяється фактично самою Туреччиною, ну і декількома іншими країнами. Курди іншими членами НАТО так не розглядаються як екстремісти і терористи. Тому там буде якийсь компроміс, я думаю, це затягне дещо час вступу до НАТО, але не радикально. Я думаю, до кінця 2022 року все одно Фінляндія і Швеція будуть у НАТО. Ну, Швеція не межує з Росією, а Фінляндія має кордон 1300 кілометрів. Тобто протяжність кордону НАТО з Росією зростає вдвічі. Ну, тобто, фактично, на кордоні знаходиться північна столиця Росії, так? 100 кілометрів до Фінляндії, а, ну, мало того, що північна столиця, подивимося Балтійський флот російський. Тепер його функціонал буде дещо обмежений, тому що там будуть всюди країни НАТО. І російський Балтійський флот, ну, його корисність не буде вже такою високою, тому що так от були лише країни Балтії і Польща, так, а тепер із півночі там будуть також натівські бази. Ну, острів Готланд, і це Швеція, і Аландські острови, це Фінляндія. Знов таки здогадуємося, чиї там бази будуть, бази НАТО. Руслане, я так дивлюсь на час, щоб ми встигли охопити весь спектр питань. От дуже важливе питання, про яке говорять вже не перший день і не перший тиждень. Це, власне, 9 травня президентом США Джозефом Байденом був підписаний ленд-ліз. От значення цього документу, цього пакету документів, от що це означає для України, для світу, яка загалом є підтримка, скажімо, фінансова, військова, економічна, будь-яка інша з боку світу, саме України? Україну підтримують зараз більше, ніж будь-яку країну за останні 30 років, я думаю, в плані воєнному. Ми бачили, що 40 міністрів оборони, міністри оборони 40 країн зустрічалися нещодавно, наприкінці квітня, у Німеччині на базі Рамштайн, де обговорювали допомогу Україні. Ну, ми розуміємо, що 40 міністрів просто так не будуть зустрічатися, от просто щоб говорили, балакали. Звичайно, обговорювалися конкретні питання. Зброя в Україну, звичайно, постачається безперебійно. Звичайно, що ленд-ліз – це друге в історії світу фактично. Перший раз було, коли нацистська Німеччина напала на демократичний світ.
А тепер ми бачимо іншу ситуацію, дуже подібну. І ленд-ліз, знов таки, ленд – це давати в борг, ліз, а ліз – це давати в оренду. І вже, до речі, про російські різні спікери, вони говорять, що Україна тепер буде дуже великий борг за цей ленд-ліз. Насправді не буде. Вже Крістіна Квін, тимчасово повірена у справах США в Україні, вона заявила, що боргу не буде. Україна не буде платити за ту зброю, яка буде знищена під час бойових дій. Ну, ми розуміємо, що знищено буде, на жаль, дуже багато. Тому, крім того, що був підписаний цей акт, крім того, що ми бачили, як ручкою він підписував, ця ручка потім вже ж була виставлена на аукціон. Крім того, є дипломатична підтримка, є підтримка моральна, є підтримка культурна, економічна. Тобто Україна зараз відчуває підтримку усього світу і будемо сподіватися, що так буде і надалі. Так, власне, Руслане, я так трохи хочу повернутися у нашій розмові. От ви торкнулись питання розширення НАТО, яке є, яке фактично, ну, вже не за горами ми це бачимо, да? От які його перспективи і взагалі для Росії, що означає розширення Північно-Атлантичного альянсу в геополітичному самоплані? Ну, це геополітична поразка, звичайно. Тому що Російська Федерація, вона будувала свою пропаганду на тому, що не допустимо НАТО до наших кордонів. Не допустимо розширення НАТО. В 2004-му допустили Польща і країни Балтії. В 99-му, здається. Польща і країни Балтії. Ну, добре. Потім... Так, ну, до речі, слід відзначити, да, на початку широкомасштабної агресії Росії проти України звучала така фраза, що одна з цілей – це відсунення кордонів НАТО до тих меж, в яких воно знаходилося наприкінці 1990-х років. Зараз дещо інші вже, ми бачили по засіданню ОДКБ, дещо інші вже заяви. Дещо інші заяви, вони кажуть, що ну, Фінляндія і Швеція нам не загрожують ніяк, хоча, в принципі, як, країни НАТО не загрожують, на НАТО, це ж вселенське зло. Загрожують. А от Україна загрожує, у нас з нею територіальний спір. Цікаво, вони Крим вважають вже територіальним спором. Раніше вони казали, що Крим навічна територія Росії. Зараз вони кажуть, що це навіть вже територія. Навіть у Конституції це закріпили. Так, а тепер територіальний спір. Ну, дещо змінюється риторика. Знов таки, НАТО, якби НАТО хотіло напасти на Росію з території України, то зараз воно тим паче би сюди надіслало своїх бійців. А ми бачимо, що бійців НАТО в Україні немає і не буде. Тому, відповідно, як би вони могли напасти без приводу, коли вони навіть не нападають, коли є привід. Ну і, звичайно, сам факт того, що Фінляндія і Швеція – колишні нейтральні країни, особливо Швеція, все-таки зробили такий непростий вибір. Не всі громадяни цих країн це підтримують, але цей вибір було зроблено. Це говорить про те, що Росію розглядають як загрозу. І, до речі, в новій стратегії НАТО вже сказано, що буде нова стратегія НАТО. І там вже Росія буде вказана як одна з загроз. Зараз цього немає. І, до речі, щоб завершити цей блок, от як ви вважаєте, в принципі, перспективи вступу саме Фінляндії та Швеції до блоку НАТО? От вони які? От ви сказали про проблему курдів. Чи все-таки остаточно, да, ці дві північноєвропейські країни будуть членами НАТО? Я про Україну спеціально не питаю, тому що, ну, в принципі, країна знаходиться у стані війни, да, тобто тут говорити про вступ до того чи іншого блоку досить важко. Я думаю, що будуть вони. Навіть якщо бойові дії в Україні припиняться до того моменту, як вони будуть вступати, вони все одно вступлять. Тому що загроза нікуди не подінеться. Навіть якщо війна в Україні припиниться, вона припиниться обов'язково, все одно це буде загроза. Так, Руслане, хочу поговорити з вами про внутрішню політичну ситуацію. Більше, звичайно, у нас за нами слідкує весь світ, і, в принципі, говорячи про Україну, тут важко відділити, що таке внутрішня політична, що таке зовнішня політична ситуація. Тим не менше, от одне з таких питань, яке часто лунає, часто говорять спікери, виступаючи на тих чи інших каналах, в ефірі загальнонаціонального марафону, це проблема колаборації, яка існує все-таки в Україні. От колаборанти в Україні, хто це, як з ним боротися, яка контрпропаганда має бути? От що ви стосовно цього можете сказати? Були внесені зміни до Кримінального кодексу України, там є стаття 111, 111 прим, 111 біс, можна подивитися, це в інтернеті є.
Там і про колабораційну діяльність. Ну, стаття 111 – це державна зрада. Державна зрада. А є 111 прим і 111 біс, здається. Ну, можна подивитися дослівно номери цих статей і формулювання цих статей. Ми ж не юристи, власне. І там є і про колабораційну діяльність, там є і про пособництво державі-агресору. І багато інших. І є, до речі, і 113 стаття «Диверсія», вона також сюди підходить. Потрібно сказати, що в цих статтях відображено, власне, склад злочину, який ми спостерігаємо зараз у поведінці деяких політичних діячів, діячів місцевого самоврядування, коли міські голови переходять на бік ворога, закликають людей співпрацювати. Тут потрібно сказати, що якщо людина просто, наприклад, прибирає сміття і там чи пече хліб, чи щось таке, і вона знаходиться на окупованій території, вона забезпечує життєдіяльність людей. Це не є колаборація. Вона забезпечує діяльність тих людей, які там залишилися. Якщо ж людина піднімає прапор країни-агресора, якщо вона закликає до співпраці, якщо вона проводить незаконні референдуми, незаконні вибори, висувається в якості кандидата до органів місцевого самоврядування, які створюють окупанти, якщо вона працює в закладі освіти і переходить на стандарт країни-агресора, а за деякими тлумаченнями стандарт країни-агресора – це навіть використання мови країни-агресора, це треба уточнювати там, то це колаборація. Та склад інших злочинів також, і це переслідується по закону. Ми бачили вже певні процеси над колаборантами. Це і представники місцевого самоврядування. Ну, давайте конкретно, де ми бачили таке? От, ну, лунають такі міста, як Рубіжне, от у Херсоні також непроста ситуація. Ну, у Херсоні, ми пам'ятаємо, у Мелітополі було навіть викрадення чинного мера, міського голови, точніше, і повноваження міського голови собі присвоїла інша людина, депутатка, колишня депутатка місцевої міської ради. Так, тобто є в різних місцях, і з політичної точки зору хотів сказати, що це не чисто український феномен. Колаборація існувала стільки, скільки існували війни. Якщо взяти взагалі сучасний термін колабораціонізм, то він пішов від Анрі Петена, французького колаборанта, який закликав колаборе, це французькою, співпрацювати з гітлерівцями. Ну, Франція була взята, до речі, за 40 днів. За 40 днів, так. І Анрі Філіп Петен, на відміну від Деголя, який поїхав і очолив опір, Анрі Філіп Петен, він очолив про гітлерівський маріонетковий режим Віші. І, власне, звідти сьогодні ми також говоримо про колабораціонізм і на Донбасі протягом там 8 років триває ж війна. І зараз у Херсонській, у Харківській областях, у деяких інших також фіксуються. Крім того, крім колаборації, є відверті там приклади державної зради, і є приклади диверсій, і приклади терористичних актів. Ну, на жаль, буває таке, що місцеві жителі наводять ракети і так далі. Ну, буває по-різному. Бо люди різні, різні погляди у людей. Люди, деякі переходять на бік ворога через якісь власні образи, через бажання заробити. Тут бувають різні моменти. Через політичні, можливо, якісь погляди. Так, тому так. Потрібно розуміти, що це було, є і буде. Тому на це треба зважати. Угу. Так, Руслане, от, до речі, я додам стосовно колаборації, да, що от ви говорили про ті факти, які є стосовно міських голів, стосовно, скажімо, місцевих органів влади, але є вже факти, коли, скажімо, певні військові, які ще в 2014 році, знаходячись у Криму, перейшли на сторону, так, вони прийшли у Херсонську область, були взяті в полон і все-таки предстали перед судом. Зрадники. Так, тобто вже є факти того, що тих зрадників, які ще були тоді, 8 років тому, на початку власне російської агресії, вони вже, навіть вироки вже є. Нагорода знайшла героя. Ага. Так, Руслане, от можливо, я не знаю, як у військовий час, наскільки доречно говорити про політичну складову, політичне життя, але тим не менше, от політичні настрої українців за ці 3 місяці, от як вони змінилися? І друга частина питання, от стосовно росіян, саме як народу, як змінилася позиція українців, тобто чи бачать люди наші у росіян, саме як у народі, ворогів? Настрої змінилися на користь інтеграції, тобто відсунулися на більш такий другий, третій план політичні протиріччя. Ми бачимо це і
за поведінкою Петра Порошенка стосовно Зеленського, який заявив, що немає опозиції, що він не в опозиції. Ми бачимо це і, наприклад... Хоча на початку він так дещо вагався. Вагався, але опозиція зараз, ну, потрібно спочатку перемогти, а потім вже говорити про владу і про опозицію, так? І якщо говорити про і про наше місто, у нас також міськрада, є консенсус, є розуміння, що робити. Ну, у нас це практично в перший день, да, коли була позачергова сесія, власне, так, депутати зібралися онлайн, да, потиснули руки, потім міський так, голова виступив з відповідною заявою. До речі, заявили про те, що у нас єдність, і ми бачимо за коментарями і пана Філатова, і пана Краснова, що є спільне розуміння ситуації. Ну, і, до речі, голова Криворізької військової адміністрації, пан Вілкул, да? Також я буквально пару тижнів тому слухав його питання, і якби не знати, що це Олександр Вілкул, я б думав, що це риторика, що це член партії, там, скажімо, «Свобода» чи «Правого сектору». Ну, біля Кривого Рогу, да, там небезпечно, будемо сподіватися, що відкинуть вони все-таки дуже скоро від свого міста окупантів. Якщо говорити про ненависть до росіян і про взагалі ставлення до росіян як до ворогів, ну тут дуже складне питання. Звичайно, збройні сили вони є ворогами по факту. Дуже часто наші люди, ну, дозволяють собі такі висловлювання, що всі росіяни, і далі йдуть певні епітети. Тут можна звернутися, і для того, щоб розглянути цю проблему, можна звернутися до реального аналізу російського суспільства. По-перше, там є опозиція в Росії. Там є мільйони людей, які проти війни. Там є мільйони людей, які проти війни, але не можуть про це сказати, тому що бояться, чи не можуть висловити свою думку тим чи іншим способом. Тут дуже цікаво подивитися на YouTube-канали, на блоги тих людей, які проти війни, послухати, що вони говорять, почитати коментарі росіян під цими відео. Наприклад, Катерина Шульман, яка нещодавно була визнана там іноземним агентом. Ну, там багато, там Венедіктов, іноземний агент, там ціла купа людей Невзоров, іноземний агент. Так. Багато з них виїхали, до речі, за кордон. Шульман, да, в Німеччині зараз. Дехто залишився. Так, дуже цікавим є блогер, наприклад, Максим Кац. І от він зараз, до речі, таки вже виїхав в Ізраїль, але він себе позиціонує як росіянин, як людина, яка любить Росію. Є YouTube-канал дуже цікавий «Утро февраля», в якому виступають і росіяни, і українці. От, наприклад, наші, навіть члени нашої політичної еліти, представники, вони також дають інтерв'ю. Там «Живий гвоздь» є такий YouTube-канал, там також пан Подоляк, пан Арістович також часто виступають. Так. Також потрібно сказати, що Україну підтримали численні артисти, численні російські просто відомі особи, селебритіз. Ми пам'ятаємо російську редакторку, яка вийшла в прямий ефір з закладу не довіряти владі, Овсянікова її прізвище, здається. Але тут є проблема в тому, тобто можна послухати цих людей і подивитися, що в Росії різні погляди є на цю проблему. Не всі є фанатами Путіна і фанатами війни. Але коли, наприклад, наш громадянин український, він пише, чи, ну, якась людина пише в інтернеті, що там всі росіяни за війну. Якщо подумати, кому він допомагає таким коментарем? Якщо подивиться цей коментар той росіянин, який реально за війну, який з буквою Z, він подумає, о, круто, дійсно всі росіяни за війну. Він такий, ух. Якщо це подивиться росіяни, які проти війни, він подумає, сумно, я, мабуть, такий один. Ну, можливо, він так не подумає дослівно, але він засмутиться, тому що він подумає, що він не в тренді. Коли говоримо про коментарі якісь і про якісь висловлювання, ми повинні розуміти, що навіть наша спроба все-таки, ну, якось висловитися, вона може зашкодити нам і нашим прибічникам. Чи, наприклад, коли людина переходить на бік справедливості, як та сама Овсянікова, про неї ж почали багато що говорити наші прибічники, українці, європейці, почали про неї говорити не дуже приємні речі. І інші люди, які також, може, хочуть перейти на бік України, на бік українців, вони подумають, а навіщо я буду переходити на бік українців, коли мене можуть за це захейтити українці самі, а росіяни захейтять просто за визначенням. Тому потрібно створювати
іншу картинку, потрібно розмовляти з людьми, які навіть не визначилися, наприклад, для того, щоб якось їх переконати в тому, що є от наша точка зору. Не треба працювати з людьми, які не треба намагатися переконати тих, хто за війну, за Путіна, за літеру Z і так далі, тому що ми витратимо даремно час. А от переконати тих людей, які не визначилися, які, можливо, не настільки сміливі, щоб висловитися. Це дуже правильно. Тому Руслане, у нас буквально пару хвилин лишається, і щоб підсумувати нашу розмову стосовно зовнішньополітичної, внутрішньополітичної ситуації. От маємо війну, те, що ми, з чого ми, власне, починали, вже 3 місяці. Які прогнози можуть бути? Я думаю, що робити прогнози зараз справа невдячна. Тому що ми... Тим не менше, давайте спробуємо. Я думаю, що все-таки прогнози можуть бути оптимістичними, якщо врахувати декілька факторів. По-перше, санкції проти Росії. По-друге, поставки на... Наскільки вони, до речі, вдарили? Вони вдарили досить. У них є дефіцит багатьох продуктів, до яких вони звикли. У них є нестача робочих місць, тому що ці західні компанії забезпечили робочими місцями. Не тільки Макдональдс. Багато, сотні компаній пішли, це були робочі місця. Крім того, літати вони не завжди можуть, і не всюди, і не так, як раніше. Бізнес вони не можуть реєструвати в багатьох країнах. Саме по собі ставлення до росіян погіршилося. Ну і також те, про що ми говорили в минулому питанні, що настрої росіян, дуже багато росіян є проти війни, які нас підтримують, і можливо, можна прогнозувати, що кількість колись перейде в якість, що ці мітинги, які проти російської влади, все-таки, ну, і Радянський Союз не за один день, і Чаушеску не за один день скинули в Румунії. Я думаю, що все-таки російська опозиція і російські громадяни, які мають свідомість, які мають інші погляди, вони все-таки зможуть перемогти, і буде у нас все-таки країна-сусід, яка поряд з нами, вона все-таки, буде... Все-таки по строках. От, і чи можна прогнозувати, що це буде кінець цього року, там, я не знаю, літо цього року? Я думаю, до кінця цього року можна розраховувати на завершення гарячої фази. Ну і буде дипломатичне врегулювання. В будь-якому разі переговори потрібні. З будь-ким переговори потрібні. І переговорний процес, те навіть, що він розпочався, це дуже правильно. Але тим не менше ми віримо, звичайно, в нашу перемогу, що територіальна цілісність України в міжнародно визнаних кордонах буде відновлена. А далі побачимо. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був політичний експерт Руслан Ключник. На все добре.